Міжнародний день людей похилого віку цього року українці зустрічали із підвищеною пенсією. Тепер щомісячні виплати для українських пенсіонерів мають зрости на 12 гривень. А підвищити виплати та встановити нові пільги ветеранам уряд обіцяє вже з 2013 року. Прем'єр-міністр Микола Азаров під час зустрічі із представниками ветеранських організацій пообіцяв, вже з 1 січня наступного року будуть встановлені пільги для інвалідів війни 2-ї і 3-ї груп, а також для учасників бойових дій у роки Великої Вітчизняної війни, такі ж, як і для інвалідів 1-ї групи. Разом з тим, уряд планує поступово протягом наступного року підвищувати мінімальний розмір пенсії для інвалідів війни 1-ї групи. Він сягне 2700 гривень. Ветеранів Великої Вітчизняної війни урівняють. Уряд планує встановити однакові пільги для інвалідів війни 1-ї, 2-ї, 3-ї групи, а також всіх учасників бойових дій в роки Великої Вітчизняної, які старше 85 років. Кабміні обіцяють, вже з наступного року всі ці категорії ветеранів отримуватимуть такі ж високі виплати, як інваліди 1-ї групи Великої Вітчизняної війни. Мінімальний розмір пенсії на протязі 2013 року должен увеличиться для инвалида войны первой группы с 2519 гривен до 2700 гривен. Это плюс 182 гривны. Ну и так далее. Среднемесячный размер пенсионных выплат для инвалидов войны за этот же период должен увеличиться для первой группы с 3419 гривен до 3625 гривен. Із ветеранами прем'єр поговорив не лише про цифри, згадали про подвиги та патріотизм. Зокрема, Микола Азаров попросив ветеранів частіше виступати перед молоддю, аби виховувати в них патріотизм. Люди соскучились по правді, соскучились по героям, по героїчним образам. Їм вже надоели ці бізнесмени безпроривні на телевізорі, да? Бандити безпроривні, всі ці детективні історії. Ну, у нас же героїчне прошлое. І на цьому героїчному прошлом треба виховувати патріотів. Самі ж герої просять прем'єра розібратися із справжністю сучасних ветеранів. Мовляв, у ветеранських списках більшість Липові мають не справжні посвідчення і ніколи не бачили війни. Відтак, великі суми бюджетних грошей, що уряд виділяє для ветеранів, потрапляють в кишені шахраїв.